Це не герої. Вони просто самовіддано виконують свій професійний обов'язок. В умовах карантину Хмельницькгаз ні на мить не припиняє свою роботу. Підвищена бойова готовність, цілодобова робота екстреної служби 104, обслуговування та контроль майже 18 тисяч газопроводів в області та складного обладнання, дистанційна робота центрів обслуговування клієнтів та усіх онлайн-центрів. За добу аварійно-диспетчерська служба АТ «Хмельницькгаз» приймає декілька десятків викликів. Стільки ж виїздів здійснюють і аварійні бригади. Аварійна служба газу, місто Хмельницький, 104. Я вас слухаю, де у вас запах газу? Там у вас частный дом, в подвале котел. Значит, на данный момент закрываете так само кран общий до котла. Подвальное помещение проветриваете. Так же само не включаете, не выключаете электроприборы, свет. Не курите, выходите с помещения, где вы ощущаете запах газа, закрываете за собой дверь и ждете приезда аварийной бригады. Мы обязательно приедем в защитных костюмах, масках, все как положено по инструкции по технике безопасности. Мастер аварийной службы, зайдите в диспетчерскую за заявкой. Заявку приймає змінний майстер Олег Вознюк. На варті безпеки споживачів чоловік і вдень, і вночі, і в дощ, і в сніг, на свята та у вихідні, і тепер в умовах карантину. І так уже 12 років. Прийнявши заявку, майстер вирушає до чергової аварійної бригади. Хлопці за лічені секунди одягають засоби особистого захисту – комбінезон, маску, рукавички та окуляри. Все, готові до виїзду. Кожну аварійну машину до зміни дезінфікують. Це роблять і по завершенню робочого дня. Щойно аварійна бригада повернулася з виконання заявки. Звичайно, з карантином наша робота помінялась. За добу виконуємо 25-30 заявок, при виконанні яких приходиться оперативно приймати складні рішення, щоб зберегти здоров'я, безпеку та життя людей. Наша робота помінялася в тому плані, що нам приходиться працювати в масках, окулярах, захисних костюмах, проводити дезінфекцію, щоб зберегти життя, здоров'я своїх людей і щоб споживачі газу теж були спокійні. Розуміючи усю відповідальність та навантаження на медичних працівників, газовики їм допомагають, щоденно підвозять до роботи та доставляють додому майже 50 медичних працівників по всій області. Крім того, Хмельницькгаз уже передав благодійної допомоги на понад 1 мільйон гривень. Медичні захисні халати, пальне, захисні окуляри, медичні маски, постільна білизна – все те, що зараз так необхідно. Аби споживачі залишались вдома, подбали у Хмельницькгазі і про дистанційне обслуговування клієнтів. Попри це, за доставку блакитного палива споживачі вперше за багато років оплатили лише на 80%. Ситуація з оплатою за розподіл природного газу залишається вкрай негативною по Хмельницькій області, оскільки більше 20% подолян з початку року ще не розрахувались за послуги доставки природного газу. Це, якщо в грошовому еквіваленті, це складає майже 25 мільйонів гривень. Це дуже катастрофічна цифра для нашого підприємства, оскільки за ці кошти ми фактично і функціонуємо. За ці кошти ми проводимо і ремонтні роботи, і функціонує аварійно-диспетчерська служба. Це і фонд заробітної плати наших працівників. Це фактично повний функціонал і послуг, і робіт нашого підприємства. Тому я в першу чергу, звичайно, хочу подякувати всім подолянам, які серйозно відносяться до цього питання і вчасно розраховуються за послуги з доставки природного газу. Хочу звернутися все ж таки до наших споживачів подолян, все ж таки розрахуватись за послуги з доставки природного газу, аби не накопичувати борги. Світлана Байдич, Ірина Матюк, новини міста.